Після обрання нової Верховної Ради 21 липня експерти заговорили про ймовірність проведення ще одних позачергових виборів в країні. Місцевих змінити владу на усіх рівнях закликають діючі очільники Києва та Дніпра. Правознавці пояснюють, за чинним законодавством знайти підстави для проведення позачергових виборів одночасно у всіх регіонів України майже неможливо. Історія України не має прикладів одночасного дострокового припинення повноважень всіх місцевих рад. У законі України про місцеве самоврядування прописані лише три підстави для розпуску місцевих рад. Перша підстава – це порушення рішенням місцевої ради положень безпосередньо Конституції України або законів України. Друга підстава – це неспроможність місцевої ради протягом певного визначеного законом часу виконувати свої обов'язки, тобто скликати сесію чи зібратися, таке інше. І третя підстава – це створення військово-цивільної адміністрації. Ці підстави стосуються припинення повноважень конкретних рад, не всіх рад загалом. Тобто неможливо по нинішньому законодавству, на мою думку, провести, призначити позачергові місцеві вибори загалом по всій території України. Це неможливо. Навряд чи ми можемо говорити сьогодні про те, що всі місцеві ради в Україні не дієздатні. Що стосується порушень Конституції і законів, я б припустив так доволі сміливо, що майже більшість місцевих рад активно порушують і Конституцію, і закони України, принаймні через те, що вони просто їх не знають. Разом з тим, я теж не думаю, що вони всі це роблять одночасно. Відтак існує дві законні підстави для проведення позачергових виборів до місцевих рад. Новообраний парламент 9-го скликання може внести зміни до закону про місцеве самоврядування. Негайно ввести в дію ці зміни до закону і наступним кроком, відповідно, припинити всі повноваження і оголосити позачергові вибори. Цей шлях, хоч він і виглядає маніпулятивним, принаймні лишився в межах правового поля. Ми з вами, як платники податків, не постраждаємо, якщо вибори будуть достроковими. Законодавство говорить, що позачергові вибори в кожну конкретну місцеву раду мають бути призначені не пізніше, ніж через 90 днів після припинення повноваження ради. В цьому році, в 2019-му, реально це зробити при тому підході, про який ми вже говорили, наприкінці листопада, на початку грудня цього року. За цей час правляча політична сила не втратить настільки свої, скажімо, бали і свою вагу, і буде здатна провести свою абсолютну більшість і в місцеві ради, принаймні на більшості території України. Передаючи всю політичну відповідальність одній політичній силі, ми можемо з неї спитати. Вона ніколи не зможе послатися на те, що їй не дозволили чи перешкоджали. Олександра Давидова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.